Вітаю вас, шановні глядачі, з минулого в майбутнє, з Вікторії в гру Stellaris. Це у нас майбутнє, де в нас вже сформовані всі держави, і ми потихеньку починаємо опановувати космічні простори. Якщо вам таке подобається, це стратегія, то занурюйтесь зі мною, почнемо. Я не дуже знаю цю гру, я зовсім замало там в неї грав, може від сили годин десь 10, може менше, може більше, і це вже було давно. DLC. Хотів купувати, нічого не купив, тому що не знаю, не вирішив купувати їх, не купувати. Подивлюся, як перше проходження буде, якщо вам сподобається, тоді вже буду потихеньку докуповувати DLS. Там ще, до речі, я DLS на Анну там купив, може Анну колись ще пограємо, повернемось. Що ж, почну я грати за Об'єднані Нації Землі. Тут, до речі, рекомендовані доповнення он є. 3 доповнення. Добре. Це у нас хто? Об'єднані Нації Землі, демократія в них, успішні об'єднання. Давайте прочитаємо, хто це такі. Цікаво все ж таки. Ця міжзоряна держава складається з безліч людських націй, які мають масу відмінностей, але пов'язані спільною метою. Ці довгоногі савці створили суспільство, яке не тільки заохочує свободу особистості і культурні відмінності, але й навіть розвивається завдяки їм. Так, трохи нижче, що там? Саме тому люди так добре інтегруються з популяціями інших рас. Що ще є? Незважаючи на це, у людей є сильні мілітаристські схильності, звісно, результат тисячолітніх воєн на їхній рідній планеті. І не можна недооцінювати їхню часом агресивну, непередбачувану поведінку. Тобто, не дивлячись на те, що ми демократи, ми можемо бути агресивні. Якраз з них почнемо. Тут є, до речі, що на землі тільки залишилися машини, і керують тільки машини, є військова диктатура, може потім це будемо. Почнемо з демократії. Вибрати, нічого тут змінювати не буду, тому що я не знаю, а чому написано в цій грі режим сталевої волі не увімкнено. В цій грі досягнення доступні. А що режим сталева воля дає? В режимі сталева воля недоступні командний рядок з командами, а гра автоматично зберігається в одній тій самій файлі. Ні, не треба, мені треба свої збереження. Може потім якось в інший раз грати. Дивіться, які тут скріншоти. Хотів спочатку це вирізати. Невже така... в грі така краса. Така краса в грі. Давай зараз завантажиться гра. Будуть ще якісь скріншотки? Пустеля. Пустеля з якихось хмарочосів. Сучасні. Підготовка гри. До речі, локалізація забув з самого початку сказати. Українську локалізацію посилання залишу під відео. Якщо захочете встановити, будете з українською локалізацією гри грати. Так, це у нас хто? Багато часу минуло з тих пір, як сучасні люди вперше з'явились в Африці. Приблизно 200 тисяч років тому. Який зараз рік? 2200. Ого! Це майбутнє, так майбутнє. Наша раса швидко розсилилась на планеті, і незабаром з'явились перші цивілізації. Наука розвивалася швидко, але дорогою ціною. Війни забрали мільйони життів. Ще до того, як ми приручили атом, а конфлікти 21 століття привели до того, що ООН поступово ООН поступово розширила свою владу в спробі зберегти такий дрібний текст, зберегти рівновагу. До початку 22 століття ця наднаціональна організація стала де-факто світовим урядом. Зараз ООН це таке. Нічого вони не можуть зробити наразі. Це ми так вам з минулого передаємо.
Можливо, дехто до цього дня не задоволений тим, що світові правителі ООН, як це показав розгін демонстрацій поліцією Мавританії в 88-му, але мало хто сперечається з тим, що наукові програми ООН привели до важливих відкриттів. Тепер, коли створені перші справжні зорольоти, людство готується увійти в нову еру освоєння космосу. Початок. Good day, Madam President. I am Veer, a prototype synthetic intelligence. My job is to offer advice and assistance as we seek our Вітаю. destiny among the stars. Радник підключений. Вітаю, пане президент. Я Вір, прототип штучного розуму. Я буду допомагати вам давати поради в той час, як ми шукаємо своє місце серед зірок. Ви можете в будь-який час змінити рівень навчання в меню налаштування. Та нам поки треба повне An навчання. excellent decision. You will have my full Ну, де я support. приближу. Цікаво, як слухай. Воно пішли до сонця. Капець тут кравиди які цікаві. А як галактика виглядає? Ого-го-го-го-го-го-го. Оце таке. Так, ну добре. Зараз сонце подивлюсь. Мені так все тут цікаво, слухай. Як же вона виглядає? Просто неймовірно. Сатурн це. А, це Юпітер. Сатурн з кільцем, вон він. Ні, це Нептун. Ось Сатурн. Кільця теж он бачу. Титан. А чому тільки один супутник? Там навколо Сатурну капець скільки супутників. Оце ще таке. Крижаний астероїд. Цікаво, як слухаєте. Ну мені подобається. Візуально воно просто неймовірно. Так, детальне навчання. Відмінити вибір, я буду допомагати вам в будь-якій ситуації. Building a star empire can be Прийняте. a daunting task. To help get things started, I will be providing instructional Будівництво missions that міжзоряної cover the держави basic steps непросте necessary to завдання. establish Щоб його ourselves as a полегшити, я successful буду interstellar додавати power. вам навчальні завдання, які стануть нашими першими кроками на шляху до ставлення могутньої держави. Скоріш всього, я знаю, там в коментах знайдуться люди, котрі вже багатецького раз грали в цю гру. Не знаю, я з таким захопленням на неї дивлюсь. Може ви в перший раз, коли теж в неї заходили, також там диви Марс. Цікаво, можна буде терраформувати Марс, щоб він потім був живий. Я бачу у відосах, що ви якось це робили. Ваше перше завдання – повністю вивчити нашу рідну систему. Я додав запис про нього в журнал. Щоб відкрити його, натисніть на кнопку «Журнал» в лівій частині верхнього меню або натисніть F2. Журнал. F2. The council screen is where we appoint the leaders who will guide us into the future. Their personalities and traits will influence our empire for good Міністр and bad. оборони. We can set Провідник, agendas дослідник. in order to focus their efforts in a specific area. The Рада. faction screen gives an overview. Так, of the зачекай, я province's нічого не political встигаю. leaders. Be aware that shifts in the Що він до social-political цього казав? climate may give rise to factions. Do you require assistance? Так. А ну, на раду скажи мені, що тут? Об'єднані Нації Землі. Президент у нас Долорес Муванга. Міністр оборони. 23 роки, капець, 34 роки, 28, 23 роки. Міністр оборони 23 роки. 28 років, провідний дослідник. Так, що він там за фракції написав? Закладка фракції містить відомості про всі політичні пристрої населення. Майте на увазі, що змінити в соціальному та політичному кліматі нашої держави можуть дати поштовх до виникнення фракції. Усі подробиці про розмір та популярність фракції також знаходяться тут. Фракції висовують... Коротше, тут політики, я зрозумів, теж багатецько.
Це як партії, ці фракції в Вікторії. Добре. The situation log displays a list of all currently available special projects, Ага, це я archaeology побачив, sites, де and ці various other points of журнали interest. F1, New items F2, will likely F3, appear F4, as we begin технології, exploring the galaxy. контакти, управління флотилією, журнал, містить список доступних особливих проєктів, археологічних розкопок та інших важливих відомостей. Ага, а ну зачекай. Це я був в уряді. Я ось бачу, у мене ось тут The дослідження. technology screen is where we will be directing О, our це, ну, як research це в efforts. цьому треба Technologies Вікторію are обирати. categorized into three different fields, У вікні with each технологій ми field керуємо typically ходом having наукових three available досліджень. research Технології options. розділені на 3 різні сфери, у кожній яких зазвичай доступні 3 варіанти для вивчення. Ага. Призначивши ведучого дослідника, ми підвищимо. Так, тут діло в тому. Мені ж треба ще знати. Я зрозумів. Так, що в нас тут? Фізика, суспільство, технології. Так, фізика. Управління штучним інтелектом. Темпи дослідження плюс 5%. Вдосконалені відбивачі. Я не знаю, що це. Фізичні дослідження, 135 місяців базове значення. Термоядерний реактор. Давай, напевно, темпи дослідження трохи швидше зробимо. Воно найменше 2000 є. Тобто одночасно 3 ти можеш вивчати. А ти якісь бусти даєш? Так, суспільство. Вибери технологію для вивчення. Ага. Експлуатація. Їжа від категорії, ферма. Ага. Споруда гідропонні ферми. Я не знаю, яку мені тут вивчати. Дає значну кількість єдності. Єдність щомісяця 5%. Енергокредити, мінерали, їжі, товари масового продукту, сплави. Я пам'ятаю, сплави найголовніший і вплив тут. Єдність. Єдність – це ресурс необхідний для того, щоб розблокувати нові традиції, наймати лідерів і приймати укази. Ми можемо прискорити. Це треба буде тут все читати. Я не знаю, я напевно поки їжу виберу. Так, технології. Наномеханіка. Інженер-дослідник. Дослідження від категорії дослідник 20%. Мінерали від категорії шахтарів 20%. Мінерали від будівництва космічних баз 20%. До речі, космічні бази. Я хотів би подивитися, навколо Землі є якісь там? This is our homeworld and the capital of our empire. The planet summary screen, which we are currently looking at, provides an overview Я of там the останню planet's технологію не important вибрав, statistics зараз and виберу. allows us to set a Це десь ось designation тут? if А, desired, от F4 as well as the технології. option to automate the Знайшов. planet. Це наш рідний світ. І столиця нашої держави. Екран інформації про планету, який зараз перед вами, містить усю основну статистику планети. За бажанням ми можемо задати категорії і вибрати варіанти автоматизації планети. Тут можна побачити загальну кількість районів, яку ця планета дає. Створювати поселення, щоб досягти на ній. Ага, тобто це як ці. Я зрозумів. Це як області в Вікторії. Чим краще ти її налаштуєш, чим більше вона буде ресурсів давати, тим буде краще. Тобто одна може йти в мінус, планета по ресурсам, а інша може йти в прибуток і один одного компенсувати. Зрозумів. Да, я зараз технологію. Та я не те. Так, це політичний екран. Угу. Лідери. У вікні лідерів відображаються діючі лідери. Тут же можна ними керувати, наприклад, наймати або знімати з посад. Клас лідера визначають його призначення і можливу посаду в раді. Список доступних для найму лідерів періодично оновлюється, тож не забувайте до нього зазирати. Та я якби зрозумію.
Кількість лідерів, яких здатна підтримати наша держава, обмежена. Якщо перевищити цю межу, вартість їхнього утримання значно зросте, а самі лідери отримуватимуть менше досвіду. Намагайтесь не наймати зайвих лідерів і не давайте бедикувати решті. Так, відмовитись від лідера. Ось його написано принципи. А що в нього за... Ага, тобто вони кожні індивідуальні. Доступні лідери для найму. Якби ще знати, що куди що впливає, тому що там виходить, якщо дивитися в уряд, є міністр оборони, це теж можна сказати як лідер, є президент і є провідний дослідник. Тобто оце всіх лідерів можна сюди обирати зі своїми скілами, як я розумію. І чим краще він, тим буде швидше дослідження йти. Добре. Так, зараз я останнє дослідження виберу. Базовий штурмовик. Я, напевно, мінерали ось тут виберу. 2000. Нехай буде так. Є. Що в мене є в розпорядженні? В мене є якісь кораблі чи ні? Ну, зараз я подивлюсь тут навколо. Ага, є флот в мене. Це де? Ось він флот. Ого. Так. Що ти там мені кажеш? Військові флотилії, бережіть нашу молоду державу від загроз, або сили розширить нашу велику державу, якщо ми того забажаємо. Поточна міськість флотилії обмежена і залежить від вивчення технологій. Кількість наших поставок, одного з наших адміралів можна призначити командуванням флотилії. Та я вже бачу, тут є. Ось кораблики. Сонцестанція. Космічна база. Тобто вони біля космічної бази. Я чомусь думав, космічна база буде знаходитись біля Землі. Це космічна база нашої системи. Такі станції, що поліпшують, вони поліпшуються ще. Вказують на володіння зоряною системою. Ага, якщо знаходиться отака космічна база, то я володію зоряною системою. Все зрозумів. Найчастіше отримання завдання виробляють кораблі всіх типів. Для них за допомогою модулів збирати можна призначити безліч різноманітних функцій. Тобто можна самому їх збирати. Вони зазвичай є останньою лінією оборони проти ворожої флотилії у системі. Ми розширяємо наші кордони за допомогою побудови космічних баз у найближчих системах, а ворожі космічні бази можна захопити в результаті атак. Як тільки ми колонізуємо досить планет, ми зможемо керувати нашими торгівельними шляхами і через меню космічних баз. Зрозумів. Цікаво як. Так. Це я зрозумів. Дослідник є тут якийсь, щоб я міг подосліджувати? Я ще досі на паузі знаходжусь. Ага, все, я зрозумів. Оці три нижні вкладки це військові, це дослідники. Що? Коротше, мені зараз дослідниками треба дослідити всю свою сонячну систему, вірно? Ану. Це наш науковий корабель, він займається вивченням астрономічних об'єктів, наприклад, планет у зоряній системі. Щоб дізнатися, які ресурси є на планеті, ми повинні спочатку її вивчити. Це зрозуміло. Наша рідна система вже вивчена, тож ми можемо зосередити свої зусилля назовні, щоб почати. Виберіть науковий корабель, відкрити карту галактики, потім натисніть правильно. Коротше, нам треба його відправити на вивчення. Науковий корабель, це він один? Дай я подивлюсь. Ага, ось він. Кон'ютон, науковий корабель. Модулі, системи, здоров'я, щит, шкода, маневреність. Все, зрозумів. Тобто я натискаю на тебе і кажу вивчити систему, так?
Все, і він полетів вивчати систему. А, так це легко. І де він там? Ану. Він ось тут виходить. Зараз відправиться. Як швидко. А можна за ним прослідкувати? Де ти там? Патрулювати. Угу. Так, близько можна підійти. Дослідник полетів. Це таки бійки можна буде. Ще. Ага. Це він зробив такий якийсь гіперстрибок і перейшов туди. Так, зрозуміло. Тепер мені... Це хто? Будівельні кораблі. Це наші будівельні кораблі, за допомогою яких ми будемо будувати космічні станції, вивчати астрономічні об'єкти, наприклад, планети. Ми можемо наказувати кораблі будувати наукові станції або видобувати видобувну станцію, щоб витяг... Так, дрібно напишу, щоб витяг знайденої... Коротше, щоб добувати ресурси. Цей корабель також здатний звести космічну базу у системі. Коротше, будівельники, я зрозумів. У нас він один. Ось. Один будівельник. Так, ось я його вибрав. І біля нас є місяць. Побудувати водобувну станцію на місяць. Давай. Де ти там знаходишся? Як до тебе перейти? Я за тобою хочу понаглядати. Ого, який він велетенський. Ага. Чому? Треба запам'ятати, як за ними слідкувати. Ага, Q. І все, і він полетів. А це де ти будуєш? Місяць там знаходиться, а ти будуєш тут. Ой. Зірка Барнарда 3. Виявлено рідкісний ресурс. Під час вивчення планети зірки Барнарда 3 корабель Кон Ньютон виявив декілька екзотичних газів. Раніше нам невідомих. Рідкісні та екзотичні гази використовуються для різних цілей. Вони особливо необхідні при управлінні розвиненою енергетичною зброєю і силовими полями. Деякі гази також можуть використовуватися як паливо для зорольотів, або навіть як легкі наркотики. Що вона там знайшла? Хоча ми поки не можемо видобувати цей ресурс, нам потрібно серйозно подумати про встановлення контролю над цією системою. Ну, це інженера зараз відправимо, він там відбудує, коли завершимо тут. А можна зараз... А ну де ти там? Ой, диви, де вона знаходиться. Так, зачекайте. О, яка краса. Це зірка Барнарда. Зірка класу М. Найпоширеніший клас зірок у всесвіті. Відомий також як червоні карлики. Їхня низька яскравість не дозволяє розглянути їх неозброєним оком. Червоні карлики живуть дуже довго, але майже не випромінюють ультрафіолетових променів, я так розумію, і тому не створюють комфортних умов для виникнення більшості форм життя. Неймовірно небезпечно, як кажуть. І планети, оце вона всі вивчає. Це вона, до речі, де знаходиться? Так, це вона знаходиться ось тут поруч. Ага. Он, диви, там є навіть десь 3 зірки. О,
Капець, як це просто неймовірно виглядає. Я просто... Так. Зірка класу Б. Великі зірки головної послідовності, що відносяться до спектрального класу Б. Випромінюють яскраво-блакитне світло. Вони не часто зустрічаються, але світять так яскраво, що їх легко побачити неозброєним оком. А ти? Зірка класу К. Це зірка головної послідовності, як зазвичай називають оранжевим карваком. Зустрічаються часто, їх стабільний період послідовності складається 300 мільярдів років. Все, капець! Мені подобається космос. А тут ще можна все про них читати. Це означає, що у планеті, які обертаються навколо зірку класу К, означає більше часу для виникнення. Коротше, якщо жовтенька ось така зірка, то буде завжди біля неї життя. Якщо червоненька, життя там не буде. Якщо ось така класу Б, то теж якби життя не буде. Тобто нам треба буде шукати системи, де ось такі жовтенькі. О, диви, ось тут жовтенька, я бачу. О. А ні, це клас Г. Зірка класу Г називається жовтим карваком. Насправді її кори їхньої випроміння варіюються від білого до жовтуватого. Зірки головної послідовності синтезують водень близько 10 мільярдів років, перш ніж вони почнуть розширюватися, щоб стати червоними гігантами. Зірки класу G живуть менше, ніж зірки класу К. Ага. Проте світ навколо них часто ідеально підходить для виникнення життя. Все, зрозуміло. Клас К і клас оцей G, якщо вірно читаю. Тобто ось тут може бути життя, коли ми будемо досліджувати. Неймовірно просто. Он диви. Вогняна, розплавлений світ. Так, ось тут може бути життя. А там, до речі, вон позначка. Потенціально придатна для життя. А, бач? І ось позначка. Потенціально придатна для життя. Екзотичний газ. Тобто тут всі позначки є. Так, зрозуміло. Тоді мені треба трохи більше дослідників. Хе-хе. Де раз таке діло. Де там? Мій цей. Ось він знаходиться. Як мені побудувати... Вдосконалити, знизити відомості. Ага, вон бачу вкладинки. Засоби оборони. Будівельник армії. Корабельня. Ага, о. Будівельний корабель. Науковий корабель. Є колоніальний корабель, до речі. Я хочу науковий, можна? Все. Замовили. І того у нас пішло 100 сплаву. 100 сплаву. Видобувається, у нас написано 13 сплаву. Декілька науковців, нехай вони зразу йдуть, все досліджують навколо нас, і будемо будівельні кораблі зразу. Будівельні кораблі, щоб зразу видобували ресурси. І будували цей. Ось такі станції. Так. Добре, я потихеньку починаю розуміти. Як це все? А ну, поїхали тепер далі. Зараз ось тут пройду. Уряд, я зрозумів. З урядом ще не досить. Так. Традиція. Порожньо, порожньо, порожньо. 8 місяців. На екрані традиції відображається дерево традицій, доступні для нашої держави. Спочатку потрібно прийняти дерево традицій, перш ніж буде відкрити будь-які традиції на ньому. Прийняття дерева традиції або відкриття конкретної традиції коштує певну кількість єдності. Єдності це у нас ось, ага. І ціна зростає в міру відкриття нами нових традицій і розвиток нашої держави. Щоб обрати ваше перше дерево традицій, натисніть на кнопку «Обрати», «Вибрати». Вона поки заблокована, у мене немає 300 цей. Ага. Ага. Так, технології ми тут вже були. Лідери були.
Все, я вон бачу, тут є сортування: адмірали, генерали, губернатори. Губернатори — це ті, хто керують. Це що, мені треба буде передивитися, який найкращий, і потім його просувати? Скоріш всього, тут є ж якась дипломатія. Науковці. У мене тепер питання. Коли я відбудовую науковий корабель, мені ще одного науковця треба буде ставити чи ні? Оце в мене питаннячко таке. Добре, коли він відбудується, тоді ми дізнаємось. Раси. Людина. Людиноподібний. На екрані раси перераховані всі типи номінально розумних істот, яких ми зустріли. За допомогою перемикача можна переглянути їх тільки раси нашої держави або всі мешканці галактик. Тут ми можемо їх модифікувати, риси, рас або перетворити розумних істот, якщо в нас є технологія можливості перетворити розумних істот. Тобто, якщо не розумна істота, ми можемо зробити розумну істоту. Серйозно? Цікаво. А також встановити права для кожної раси або права за замовчування для всього населення. Щось мені здається, ця гра набагато глибше, ніж Вікторія. Набагато глибше, ніж Вікторія. Так. Вон, до речі, планувальник з'явився і ось панель. Розвідник мій, флотилія, планети. На екрані планети і сектори можна подивитися всі колонізовані коротше, всі світи колонізовані. Налаштування сектора, передати ресурси, створити васал. Створити васал! Тут навіть таке є. Ага, це автоматичне... Баланс виробництва, упор на видобуток, упор на виробництво. Тобто це автоматично, можна сказати, налаштування, яке буде будуватися. Ну, я поки не буду. Так. Планування експансії. Марс, диви, Марс можна зробити, щоб він був зеленим. Марс, ми дамо тобі ще одне життя. Що тобі для цього треба зробити? Для терраформування планети потрібна зміна форми суші. Є технологія відновлення клімату, вартість базова. Ага, тут ще й 15 тисяч якоїсь енергії потрібно. Оцієї, що це? Енергокредити 15 тисяч. Планувальник експансії. Планувальник експансії дає змогу знайти найближчі придатні для життя планети, які надають можливість для колонізації. Можна будувати колоніальні кораблі, віддавати їм накази прямо на цьому екрані. Угу. Планети мають бути вивчені. Я зрозумів. Коротше, це для легкості, щоб не шукати. Управління флотом. Можна створювати шаблони для наших військових флотилій, оскільки розмір наших флотилій зростає, то ці шаблони дозволяють швидко замовити нові кораблі замість втрачених. Ага, тобто автовідновлення. Якщо втратили, то зразу автоматично буде... Ой, скільки тут всього можна наробити. Конструктор кораблів. Тут можна створити всі кораблі, які використовують наша держава. Нові опції, розміри корпусу, компонентів з'являються. Капець, диви, можна новий проект, корвет, і пішов, коротше, створювати корабель. Немає модулів для створення. Контакти. Ну от це дипломатія, зрозумів. Претензії. Ні. Претензії. А він що пише? Претензії. Можна витрачати бали впливу, щоб оголошувати претензії на зоряні системи, що належать іншим. Наявність претензій на яку-небудь систему дає вагому привід до війни. Ага, спочатку робиш претензію, а потім йдеш на війну.
проти власників, що дозволяє нам оголосити війну. У війнах з численними союзниками саме держава з найбільшими претензіями на систему утримав контроль над цією системою в разі перемоги у війні. Якщо я з союзниками веду війну, він мені написав, і в якогось союзників найбільша кількість претензій на цю систему, то після завершення війни вона відходить союзнику, а не мені. Цікаво. Ринок. Галактичний ринок. На закладці ринок ми можемо купувати і продавати ресурси. Спочатку це тільки внутрішній ринок, але після встановлення контакту з достатньою кількістю держав може утворитися якийсь галактичний ринок. Ага, тобто ми зараз дивимося на внутрішній ринок. Тут за допомогою відповідних кнопок і продавати ресурси, а пам'ятайте, що купівля або продаж ресурсів підвищує або знижує на нього ціну відповідно. Ага, тобто якщо я все ось натиснув їжа, і їжу я можу на щось обміняти. На енергокредити. А що тільки на енергокредити? А чому на енергокредити тільки? $70 енергокредитів. Ну, коротше, зрозуміло. Додати нову щомісячну торгівлю. Оце автоматична торгівля, скоріш всього, з якимись цими буде новими, як його, расами, якщо ми їх зустрінемо. Я хочу зараз подивитися, як відбудується ще дослідницький корабель. Скільки він буде будуватися? Досить швидко будується науковий корабель. Там написано час, а я його не розумію. 60, 360. 60, напевно, 60 днів. Тому що ось я бачу. Ось тут 2200 рік. 2200, 06, 15. І тільки один день спливає, і тут виходить цей. Ага, тобто тут в днях. Он він з'явився. Ось дослідницький корабель. Другий. Так, треба дослідника наймати. І тут я вибираю дослідника. Ага. Так, зачекай. Лідери, науковці. А хто за що відповідає? Космічний шахтар. Раса лідера. Видобувні станції виробництво плюс 10%. Вартість будівництва видобувної станції мінус 25%. Ось ще споживання. Базове значення 97, це виходить єдності. А в них однаково всюди. Угу. Кількість років відображається. Археолог. Експансія. Я б такий би археолога хотів, щоб він був. Давай археолога. Найняти лідера. Наразі вартість становить 97, а потім 2 на місяць. Тобто, ми спочатку його винаймаємо за 97 єдностей, і кожного разу він буде споживати 2 єдності на місяць. Зрозуміло. Ось. Ага. To overcome the vast distances that separate star systems, our scientists have developed the hyperdrive. Щоб подолати великі відстані між зорями системи, наші вчені зоря гіпердвигун. Добре, я зрозумів. Зараз я хочу подивитися, де там другий цей. Ага, ось я обираю. Тобто я його найняв. І тепер ось так він на кораблі тепер. Ха! Цікаво. Давай його відправимо. Це в нас сюди полетів. Нехай летить він, напевно, сюди. Він же обраний. Він обраний. Вивчити систему. Так, і полетів. Давай. Хочу за ним прослідкувати.
Construction complete. Стоп. Та я бачу, що вони завершили будівництво, ти мені вже сказав, коли цей. Цікаво, який він. Тобто його можна буде самостійно потім зробити. І зараз він стрибне. Пів. Все. А ось у нього шлях, який він буде досліджувати. А давай подивимось, скільки мені треба їх. Якщо один буде йти сюди, це навколо треба буде все вивчити. Вірно? Ось я бачу, сюди йде. Ось цей бік йде. Ось тут незрозуміло, може він сюди стрибнути чи не може. Угу. Скільки потрібно будівельників і скільки вони коштують? Так, а ну давай. Зараз на землю. Тепер сюди. Будівельник коштує 100. У нас є ось якраз 100 назбиралося. 13 збирається це щомісяця. Приріст щомісяця. 13 сплави збирається. Давай, будівельний корабель. Угу. Чим швидше забудуєте все навколо, тим буде краще. Добре. Тепер хочу подивитися, що ми можемо будувати на землі. Так. Райони. 480 днів. Угу. Оце хто? Виберіть лідера. А ну зараз зайду в цей, в лідери. Адмірали, губернатори. Тобто це губернатори. Керує землею. Алек Саттан. Інвестор. Об'єм торгівлі плюс 10%. Ага. Тобто вона якби президент, а він губернатор. Все, зрозумів. Автопризначення, автоматизація планети. Рішення. Можна сплави зробити, нехай будують. Так, а ну давай. Виробляють мінерали. Ага. Енергетичний район. Приблизна продукція для діяльності 16. Я не розумію, по типу вони 300 споживають? А, ні, це 300 будівництва виходить ось цього мінералів. Тобто, щоб відбудувати один район, мені 300 потрібно мінералів. І потім вже буде підвищуватись 300, 300, 300. Угу. Ну, я наразі бачу, що в мене товари масового попиту. Якби приріст найменший, плюс 3. Якщо дивитися енергокредити, плюс 77. Якщо дивитися мінерали, плюс 33. Їжа, плюс 27. Сплави. Ну, вплив, я думаю, це залежить від чогось іншого. Політичну вагу нашої держави. Він необхідний у багатьох випадках, наприклад, для виконання указів, оголошення претензій. Коротше, давай товари масового цього. Це виходить сюди. А щоб в товари масового вкласти, мені потрібно 500 ось таких мінералів. І що в нас буде? Приблизна продуктивність для діяльності. Ремісники перетворюють мінерали в товари, металурги перетворюють мінерали в сплави. Ух ти. Ха. Цікаво яка. А мені, ага, ось відкрити комірку споруд. І тут я вже бачу споруди, котрі цим можуть займатися, вірно? Вірно. Бункер для ресурсів. Голотеатр. Комерційні зони. Наукові лабораторії. Пам'ятник аборигенам. А оте найвище. Адміністративна будівля. Це я зрозумів, це треба потихеньку все спочатку відкривати ось тут в технологіях. Я поставив, що в мене їжа буде.
Ось нащо? А можна якось змінити дослідження? Гідропонні ферми. Тут все однаково. Добре, нехай тоді їжу досліджує. Можна якось. Ага, ось, я наперед трохи дивлюсь. Споруда цитадель, комерційні зони. Я не знаю, як тут вірно розвивати, по-перше. Ну це досить цікаво. Це досить цікаво. Що ж, як кажуть, перша серія ознайомлення, враження мені дуже сподобалось. Як вам? Не знаю. По вподобайкам вже подивлюсь. Ну і в наступній серії що будемо робити? Будемо досліджувати навколо себе світи, відбудовувати все, що в нас тут є. Вон я бачу енергокредиту, тут можна вироблення зробити на Юпітері. Тобто будемо тут все забудовувати, розвиватися, керувати політикою. Я думаю, буде цікаво. Якщо розібратися в цій грі, буде цікаво. Я навіть там бачив десь знищувачі планет. І галактичний цей, як його, політичний якийсь там рух, чи не пам'ятаю. Ну, це все я бачив. Що ж, дякую тобі за перегляд. І зустрінемося в наступній серії. До побачення.